Поросяк ваш, скривився я, отримав від якоїсь доброї душі півлітра браги, приліг поспати, там і замерз. Але знайшли б, не погодився Люлька, а вже скоро рік. А як шукали, запитав я. Скопами ті хащі навколо хуторів прочісували, не прочісували. А там чорта з дияволом можна згубити, сам бачив. Напевно, досі лежить. Тіло лисиці та бродячі пси з'їли, а чоботи й куфайка зараз на місці валяються, от вам і бермуди. Знайшов собі якийсь фермер, зорав у ті хабази, ріпак засіяв, зразу перестали б зникати такі, як Іван Поросяк. А один же так і зробив, зрадів Люлька. Ото, як ви кажете, досі не знайшли, тоді вже дійсно прочісували, кого тільки тут не було. 2 роки вже, вставила Іванова дружина. Він, отой Казаренко, земель набрав до біса, у Балашівці відгодівельний комплекс будував, усе йому мало було. Захотів із того боку від Гамар, землю скупив у наших людей за безцінь, тоді криза капітальна була, усі в збитка, до самого болота зорав. Там мокляк, однаково нічого не виросте, а він – жадність. І що не витерпів Павло? Пропав, розвів руками Іван. Якраз тут був у наших краях. Сам-то він з Вінниці, об'їжджав свої володіння. Пропав. Що, також з машиною? О, мені навіть щось дригнулось, коли ставиться питання. Чого ж з машиною? Машина залишилась. Такий джип, конкретний, я вже й забув, яка марка. І розшукові заходи, я вам скажу, на повному серйозі проводились. Та взяли вашого Казаренка такі ж бандюки, як і він, і ліквідували. Не поділили щось. Буває, розвів руками Павло. Або ваші фермери, яким він на мозоль став, додав я, підстерегли і, якби то усі інші подібного роду справи розкривались, можна було б цю одну і на бермуди списати, а так? Вам простіше казати, не згодився Іван. А ми тутешні, так би мовити. Усе бачимо. Знаєте, ще тоді, як я тільки приїхав сюди, ще за Союзу, гастролювала тут одна банда, ювелірні магазини брали. Накрили їх якраз у нашому районі. Гучна була подія, нічого сказати. А я щойно приїхав, молодий, а тут по рації, перехват. Вони жигулями втікали. Наші 2 машини у них на хвості сиділи. Дощі тоді були. Забуксували вони на під'їзді до 3 хуторів. Там ще у ті часи джунглів не було. Колгоспні землі, усе, як ви кажете, розорано і ріпак засіяний. А може й не ріпак, але до самих хуторів, ну тих, що ви бачили. Словом, кинули вони машину і засіли у крайній хаті, почали відстрілюватись. Озброєні були капітально. Поки перестрілка, підтяглись внутрішні війська. Іван налив ще по одній, згадуючи. І знову не витерпів Павло. Мені довелось очеплення виставляти. Я ж місцевий. Ви уявіть, рота внутрішніх військ, плюс купа оперів, підрозділ ДАІ. Словом, хотіли вони обійти хату так, щоб відрізати від болота у низині. Я казав, що небезпечно, там дійсно усе прострілювалось. Тикнулись, а вони з автоматів. Один солдат навіть загинув. Там же відкрита місцина. Довелось обхопити усе разом, і болото у низині, усі бермуди, так би мовити, вкупі. Тільки без отих 2 хуторів, які залишились осторонь. Народу вистачило з лихвою. А потім був наказ припинити вогонь. Чекали майже годину, поки прибув бронетранспортер. Очеплення так і стояло, буквально що 5 метрів солдат від солдата. І зауважте, на той момент, коли кільце зімкнулось, бандити ще стріляли з хутора, тобто були там. Ну, наїхали, розвалили залишки хати, а їх немає. У болото пішли. А скільки там того болота? Загнали ще 2 взводи усередину. Все перетрусили. На тому хуторі, де вони відстрілювались, хату розібрали, підвал розкопали. 2 доби шукали, а очеплення так і стояло, потім зняли. «То ви хочете сказати, що вони у ваших тих бермудах зникли?» – не приховуючи іронії, уточнив я. «Я вам лише розповідаю, як було», – викрутився Люлька. «Факти, так би мовити, голі. А робити висновки – це вже ваша справа. Ви детективи. Як болото прочісували, 3 солдатів мало не втопилось. Там того болота кіт наплакав. А є 2 місць. Потім човни понадували, очерет викосили. Чиста місцина залишилась, а їх немає. Пропали». Вислизнути не могли, гарантія. Дрючками по дні ще 2 дні тицяли. Так і досі, у розшуку. А вислизнути не могли, ви кажете, перепитав я. Гарантія, кажу вам. Та ви ж не ліва людина, несподівано обурився Іван. Ви ж фахівець, у нашій системі працювали. Якщо навіть уявити, що вислизнули, хоча такого на 200% статись не могло, то це ж рецидивісти, 4, про них усе відомо, зброя вся засвідчена. Вони ж не на чесне життя втікали. Хтось би десь потім спалив.
у якомусь злочині, а вони навічно канули. Я якось років через 10 спеціально наводив довідки. Глухо. Весело, погодився я. Ну, а самі ви як усе це пояснюєте? Ви ж не вірите, напевно, у нечисту силу? За статутом не годиться, зауважив Люлька. Як я можу пояснити? Бачу, що стикаюсь з дивним, от і все. Ви також уже спробували. А ще сумніваєтесь? Вважаєте, що заблукали у тумані на незнайомій місцині? Гаразд, зняв я тему, у якій легко було погрузнути. А фермер? Допоможіть нам знайти фермера, з яким міг спілкуватись наш чумак. А чого його шукати, знизав плечима Люлька? Вася єврей. Он, так як ви на Бермуди їхали, тільки вліво забирайте. Здалека побачите ряд насаджених ялин. Отож там і господарство його. Єврей-фермер? Здивувався Сергій. Єврей-кликуха. Венцель його прізвище. Звідки хто його знав? Порядний хлопець загалом, тільки в голові всяка дурня товчеться. Ото він вам пояснить, і що, і чому, тільки зачепіть, уже й не раді будете. Нам постелили в одній кімнаті просто на підлозі, хоч ми могли переночувати в машинах. Та Люлька не хотів навіть слухати, і вже коли ми вляглися, пролунав дзвінок. Це була Олена, і я вийшов на подвір'я. «Добрий вечір, Анатолію, ви зовсім пропали», – пошкодувала вона. «Все-таки образились? Телефоную запитати, чим займаєтесь». «Шукаю вашого чоловіка», – незворушно відповів я. «Зрозуміло. Анатолію, зітхнувши, почала вона. Я хотіла б дещо вам пояснити, поговорити. Краще, звісно, було б не по телефону». «Неможливо», – мені довелось пошкодувати у відповідь. «Я дуже далеко. І швидше за все затримаюсь тут надовго». «Є якісь новини?» – запитала Олена. «А стосовно новин є угода з усіма членами п'ятірки одночасно». Проте фраза так і не злетіла з язика. Це було б не по-джентльменськи, можливо, навіть підло. «Немає поки що, на жаль, але сподіваюсь». «Гаразд, тоді послухайте мене, якщо можете, звичайно». Відчувалося, що говорити їй нелегко. «Анатолію, тоді, коли ви зателефонували серед ночі, я злякалася». «Чого злякалася?» – не зрозумів я. «Мене?» «Швидше не стільки вас, скільки повторення помилок. Ви виявились неординарною і приємною людиною. Цього я не чекала. До того ж, з'явились тоді, коли мене покинули геть усі. Дехто вважає, що я практично копія чумака», – невесело посміхнувся я. «Хто б це не вважав, вони помиляються», – заперечила Олена. «Тому саме тоді я злякалась повторення своїх нещодавніх помилок. Анатолій, робити помилки, особливо такого роду, має право кожна людина. Але повторювати їх ще й у моєму віці – це занадто. Вашому, як ви кажете, вікові могли б позастерти багато жінок». «Розумію», – відповіла вона, – «та все ж». Саме у цей момент мене наче перемкнуло. Іноді важко піти проти внутрішнього переконання, яке сидить десь глибоко, хоч розумом думаєш інакше. «Бачите, ви самі розумієте», – не стримався я, – «коли справа стосується вас, а якщо когось іншого? І мені також зараз хотілося б сказати вам щось інакше. А десь усередині щось не пускає, тому давайте робити і почати. Я дійсно хочу цього і сподіваюся, що вдасться. Образи більше немає. Телефонуйте, коли схочете. А я вам, якщо...» «Щось». Мовчки вмостившись на перинах, я зрозумів, що заснути тепер буде легше. Розділ 30. Вася Венцель виявився ще молодим чолов'ягою з рожевим обличчям і малим варіантом козацьких вусів. Енергія так і перла з нього, а перші ж хвилини спілкування переконували, що розумом трудар не обділений. На хуторі стояла стара роздовбана нива і трактор «Білорусь». Неподалік паслися коні. «Прошу до мого поробочого помешкання», – посміхався Василь. «А чому поробочого?» – не зрозумів я, присідаючи на лавку. «Давайте тут». «А тому, що жінка вже півроку у Польщі працює, полуниці вирощує. А малий у фінансовому, перший курс. Я кажу їй: он скільки землі, хоч до Бермуд полуницями засади, а вона – ні, от у Польщу і все. Там гроші платять, а тут продати ще треба. Може, якого коханця знайшла, то що вдієш?» Усе це Василь промовляв із широкою посмішкою. «Так до Бермуд не можна ж, – зауважив я, – там пропадають. Ми, звісно, не місцеві, але довідки вже навели». «Та що ви слухаєте? – засміявся Василь. – Ні, говорять, я, знаєте, і сам люблю на цю тему побалакати, ну дуже люблю. Навіть якось дослідження стосовно цього проводив. У мене купа літератури є про справжні бермудські трикутники і інші місця на землі, які погибельними вважаються. Он, уся шафа заставлена. Але якщо серйозно, мара це все».
від людської необізнаності. Я, наприклад, переконаний. Далі Василь розпочав лекцію про справжній Бермудський трикутник і численні пояснення цього явища з погляду офіційної науки. Усе зводилось до того, що там перетинаються найбільші транспортні потоки – морські та авіа. Тому й рух транспорту там утричі, а може й більше інтенсивніший, аніж в інших місцях. Тому й тонуть та падають частіше. Так і у нас. На все є свої причини. Просто ми їх не завжди бачимо. Аграрний інститут за плечима дав змогу цьому чолов'язі говорити зрозуміло і компетентно про багато речей. Тоді поясніть нам, чому раптом Андріан Чомак пропав саме у вашому трикутнику. З розгону вирішив наїхати я. Поможіть нам побачити ці причини. А який це Чомак, не зрозумів він. Давайте не так, попросив я. Розкривши ноутбук, я показав йому галерею портретів, серед яких був і наш об'єкт розшуку. Практично одразу Василь тицьнув пальцем на нього. Оцей Андрій, точно Андрій, приїжджав на полювання, письменник він. Як ми з ним посиділи гарно, ще перший раз, я тоді сам наче звикнувся на Бермудах. Так мене це питання цікавило. Він вже книжки пише, казав, що може де у своїх оповіданнях використає. Я взагалі не цікавлюсь художньою літературою, але йому усього понарозказував, і що знав, і чого не знав. Стоп, перебив я, то він не один раз приїжджав. Перший раз позаминулого року збирався навпростець переїхати до Гнідичів. Там річка, Південний Буг. Хотів ночувати, рибалити. Цікавий мужик. По всій Україні подорожує, рибу ловить. Так от заблукав, а вже пізно було. Я його залишив на ніч. Посиділи ми конкретно. А вдруге він був... Василь напружено згадував, я не заважав. Ноутбук залишався розкритий, працювала веб-камера і фермер, який не підозрював про такий підступ з мого боку, автоматично ставав доказом того, що мені вдалося зробити ще дещо таке, чого досі не могли усі мої маститі попередники. «Згадайте точно, це важливо», – попросив я. «Так, навесні», – мучився він. «Оравія 30 березня, це було до того. Він навмисне заїхав. Так йому тоді сподобалось, от і заїхав провідати». Гусака привіз дикого, вже общипаного, випотрошеного. Ну і ми по-поруботськи. Коли ж це було? Це ж я до нотаріуса збирався їхати. Виїхав раненько, щоб першим бути, і якраз зустрів його. Андрія, він з траси щойно звернув до мене. А я його машину знав. Тільки коли ж це було? Стоп, на другий день голова боліла, і я знову не потрапив до нотаріуса. А поїхав аж через 2 дні, вже після його від'їзду. А 2 дні тих ще картоплесажалку робив. О! Василь порився у шафі і дістав документ, з якого для мене мала значення тільки його дата – 26 березня. 23-го виходило, Чомак від'їхав, а перед цим 2 дні був на хуторі, де зараз знаходився я. Усе збігалось. 21-го, виїхавши до сіда з баси в Юднище, Андріан Чомак поїхав сюди, у Гамари, і зупинився у фермера Василя Венцеля. Отже, телефонував звідси. Тут і пси гавкали, яких чув у слухавку Валерій Перейма. А зранку 23 березня письменник поїхав з хутора у невідомому напрямку і зник уже остаточно. «А чому ви про нього розпитуєте?» – нарешті запитав Василь. «Це що, він зник?» «Він?» – пробурмотів я, думаючи про своє. «Він зник, Василю. А ти що, не чув?» «Ні», – розгубився фермер. «А як я мав чути?» «Людина відома не лише у нас, але й в Європі. Його вже півроку шукають. По правах навіть у новинах регулярно передавали». Недовірливо скривився Василь. «Як знаєш», – знизав плечима я. «Найвідоміший наш письменник, сценарист, автор багатьох серіалів. Ти що, телевізор не дивишся?» «У мене немає телевізора». Тепер уже скривився я. «Бігми немає», – засміявся Василь. «А навіщо мені телевізор? Що доброго чи розумного там можна почути? Примітивна брехня, стрілянина і реклама горілки. Я маю чим цілий день себе зайняти. А 100 грамів і без їхньої агітації полюбляю». «Жінка до Польщі втекла, тепер зрозуміло чому», – повчально промовив я. «Васю, а на якій машині Чомак приїздив?» «Та на тій самій, що й перше», – знизав плечима Василь. «Джип крутий такий, Honda Pilot». Його опис збігався. Він упевнено промовив Венцель через хвилину, тицяючи зашкарублим пальцем в екран ноутбука. «Крута машинерія! Мені кататись давав, клас!» Я ще довго мучив Василя своїми підступними запитаннями, відриваючи від роботи. І виявилось, що Чомак був у нього сам. Виглядав задоволеним, начебто не переймався нічим таким, приймав телефонні дзвінки.
От тільки про що балакав, тут уже фермер при усьому бажанні згадати не міг. Щось про справи. Та не сховалась від фермера підмічена й мною особливість. Телефонували в основному йому. І не міг пригадати Венцель, що письменник називав комусь місце свого перебування. Про Бермуди за весь час мова заходила тільки раз. І то початок розмови був швидше про ту давню п'янку, про приємно проведений час. А пам'ятаєш, у такому дусі. Лише наприкінці розмови письменник запитав, чи більше ніхто у них там не пропадав. Зник згаданий дільничним люлькою Іван Поросяк. Принаймні так вважалось. Саме це й довелося розповісти Василеві. Вже уночі, перед тим, як лягти спати, Чомак загорівся ідеєю подивитись у ті Бермуди. Не зараз, зранку. Звісно, пили обидва однаково, тому Василь його гаряче підтримував, він цього й не приховував, а зранку... Зранку, коли настає похмілля, усі гарячі ідеї, народжені під сотку, як правило, помирають самі. Не був винятком і наступний день. Про Бермуди Чомак не згадав жодного разу. Звісно, і у Василя не виникло бажання нагадувати. Відпочили просто, намагався згадати ще якісь подробиці фермер. Навіть допоміг мені кукурудзянку скласти. На вечір не пили. Зранку запакувався, я, чесно кажучи, і не питав, куди їде. І так зрозуміло. Має людина сверблячку і гроші, їде світ за очі. Казав, їду далі. А міг взяти і поїхати у ті ваші Бермуди, так просто подивитись. Чого ж не міг, знизав плечима Василь, але, гадаю, сказав би, о. Я аж здригнувся від цього вигуку. От згадав я точно, що він по телефону говорив. Не те, щоб вас зливе, але, мабуть, питали його, чим займається, а він... Ловлю рибу. Точно, запам'яталось, бо кілька разів таке казав. Уже ми надвечір кукурудзянку ту складали, а він далі собі. Ловлю рибу. У нас той ловити тут ніде, а ж у Гнідичах там південний бух. Може, того й казав так, що туди збирався. А може, загалом усю подорож мав на увазі. Не хотів для когось у деталі вдаватись. Хай там як, а мої справи таки просувались. Я не сидів у глухому куті. І тепер мав повне право вважати, що останні два дні перед зникненням Чомак був саме тут. «А ти сам? Ти що робив потім? Одразу після його від'їзду?» – запитав я. «А що я? Кажу ж вам. Копачку робив два дні, – не зрозумів Василь. Що, отак зразу? Тієї ж секунди, коли Чомак поїхав, так і почав? Ну чому ж зразу? Хоча так зразу. Куми вже прийшли, навіть бачили, як машина від'їхала, ну і по 100 грамів та й до роботи». «Стоп, Васю, хто такі? Які куми?» – вчепився я. «Вони прийшли, коли ще письменник був у тебе?» «Хе, зрадів Василь, тебе раз розумію. Тобто ви хочете знати, чи є у мене алібі, чи не поїхав за ним і не прибив його?» «Ну, Васю, нічого я сказати не хочу, але так виходить, що ти останній, хто бачив Чомака живим. Вибачаюсь, не тільки я», – радісно констатував фермер. «Ще двоє. І як у джипа сідав, дивились, так що дзузьки». Переконуючи Венцеля, що я не слідчий і нічого не маю особисто проти нього, я обійшов величезний сарай із залишками соломи. Велика брама, через яку на зиму Василь заганяв свій Білорусь, долівка суміш ґрунту та соломи. Саме тут майже дві доби Чомак тримав свій джип. Чомусь при нормальній погоді, хто знаде навіть люди, за наявності трьох здоровенних псів на подвір'ї, він загнав машину у доволі незручний сарай з ненадійним дахом. Навіщо? Хіба для того, щоб машина не потрапляла на очі, кому не треба? Буваючи тут і раніше, письменник мав пам'ятати дорогу до Василевого Фугутора і легко міг потрапити сюди обхідними шляхами, оминувши село. Отже, мав підстави сподіватись, що загнана до сараю машина так нікому й не потрапить на очі. Усе, геть чисто усе, що я відкривав, складалось у якусь певну, зрозумілу модель поведінки нашого об'єкта розшуку. Єдине, чого я не міг встановити хоча б для себе, то це його міркувань. Уся його подорож аж ніяк не скидалась на просте вештання угіддями. Схоже, сам Чомак бажав, щоб так це виглядало збоку. А насправді... Розділ 31. Місцина попри болото була досить рівною. Колись давно, за свідченням люльки, польова дорога проходила по усьому периметру озерця, розташованого у низині між трьома хуторами. Потім, коли місце зажило дурної слави, там припинили бувати, і усе заросло. Джип вперся носом у стіну очерету. Павло, що їхав ззаду нивою, також зупинився. Ми з Сергієм вилізли. На горі, поблизу занедбаного хутора, того, про який розповідав Люлька, залишилась дев'ятка, якою приїхали Роман з Василем, що згодився нас супроводжувати.
У супроводі Сергія я рушив по краю болота. Під ногами затямкало, очерет став нижчим і проблиснуло плесо. А потім я почув знайомі звуки, від яких здригається серце кожного мисливця. Переліт ще не завершився, і табунці качок трималися на подібних старицях. Пернатих наче й не обходило, пропадають тут мисливці чи ні. Подавши Сергієві знак, я крадькома повернувся до машини. Напарник злякано принишк, але не рушив з місця. Я притьмом відчинив задні дверцята і вишпортав бродові гумові чоботи, а за кілька хвилин уже повертався до Сергія, застиглого у повному нерозумінні, ховаючи до кишені два патрони. Тихо показав я йому ще раз і крадькома рушив далі. Вода сягнула коліна. Чулося лише сюркання, селезня, але я не сумнівався, там сидить цілий табун. Ще два кроки, ще. Плесо поступово відкривалося огляду. «Ну де ж ви? Які там бермуди, коли тут мисливський рай? Ще крок!» Тиша розверзлась лясканням крил, і табун качок здійнявся над очеретами. Злетіли вони значно далі, ніж я розраховував, та щойно рушниця смикнулась до плеча, як поруч зі мною за якихось 10 кроків з кряканням почав підноситись здоровезний крижень одинак. Миттєво уся увага перемкнулась на нього – але як важко цілити, коли хтось дивиться під руки? Ба-бах! Перший промах! Ну, бах! І крижень, підломивши шию, каменем упав на плесо. Та не встиг я замінити патрони, як той самий звук пролунав з другого боку. Звук, від якого можна збожеволіти. Ще двійко крижаків, ламаючи крилами очерет, зірвалися у повітря. Куди ж ви, дурні, замість летіти подалі від небезпеки, вони почали робити коло, набираючи висоту. Ну? Оце вже був постріл. Ближний, наче шмаття, гепнувся на берег у бур'яни. Скрикнувши «Ура!», вимахуючи руками, Павло кинувся на пошуки і щез у хащах. Чувся лише хруст. «Йо-майо, де ж він?» «Ти нюхом, нюхом більше!» – відверто радів я власному успіху. Телефон мій у кишені заходився. Нарешті трубка опинилась у руці. Це був Роман. «Що там таке? Що сталося?» Постріли викликали у них справжній переляк. «На качок полюємо», – спокійно відповів я. «Якщо Павло постарається, будемо з Юшкою». «Петровичу, ну ви даєте. Я гадав на вас напад. Вам що, нема чим зайнятися?» З бур'янів вилазив Павло, увесь в реп'яхах, гордовито тримаючи зеленоголового за шию. «Ух, здорова, ну майже як домашня. А що ми з нею зробимо?» «Сюрпу. Зварю вам справжню мисливську сюрпу». Я скинув чоботи і, спершись на крило машини, натягував гумований костюм. «Давайте я», – запропонував Павло. «Нема чого», – суворо промовив я. «Ще втопишся у бермудах, відповідатиму за себе. Мій крижень сам витягну». Перший зеленоголовий вже припинив останні рухи по поверхні води і стих. Та зробивши перші кроки у воду, я озирнувся. Звук мотора наростав, і наступної хвилини з іншого боку з'явився газик дільничного. Вийшовши з машини, він оглянув нас. «Що таке? Ви стріляли?» «Ми. Субота сьогодні. Полювання дозволене». «Тьху!» – сплюнув він. «Я вже не знати, що подумав». «А що, тут мисливці не бувають?» – дурновато запитав я. «Мисливці. Ніхто тут не буває. Я вам учора про що розповідав?» «З вами не скучиш?» «Не сваріться, пане Іване», – миролюбно посміхнувся. «Глядіть, які крижні. Ну як втриматись?» «Буде сюрпа увечері, на ранчо Венцеля. Ми вас уже просимо». Дно було надиво твердим, але знаючи, що таке подібні стариці, я робив кроки дуже повільно, мацаючи ногою ґрунт. Чоботи почали трохи грузнути, але до крижня залишалося якихось 3 кроки. «Стійте, я вам патик кину», – гукнув з берега люлька. «Дались вам ті качки, он у мене 40 на подвір'ї, і я не скряга». «Ваші не такі», – відмахнувся я, просуваючись далі. «Ваші по власному гімні ходять, тому ним же й смердять. А ці на екологічно чистій природній їжі повиростали».
Усе стало сміттєво. Моя нога почала сунутись кудись углиб, так, наче далі була прірва, і друга вже ковзла за нею. Махнувши руками, я спробував розвернутись і зробити крок назад, вискочити звідти. Та намол не давав висмикнути чобіт. Жах охопив зненацька. Який це був жах? Він стиснув усе тіло і, закричавши, я шубовснув у воду. Ноги робили якісь незрозумілі руки, намагаючись відпихнутись, виплисти. Костюм, набравши води, тяг мене на дно. Груди конвульсивно затягли у себе масу повітря. Руки били воду у переміжку з водорозцями, не маючи за що зачепитись. Крик застряг у горлі тієї миті, коли рука таки намацала якийсь патик. Звідки? Я схопився за нього, наче навіжений, і патик тяг мене до берега. Люлька стояв у формених штанях по коліно у воді і сичав крізь вуса якісь прокляття. Нарешті мої ноги твердо стояли на дні і тримали мене. Серце готове було вискочити з грудей. «Чорти б забрали! Розпротуди його мать!» – не міг заспокоїтись дільничий. «Давно, давно ніхто не пропадав. Не треба було витягати. Знову б на кілька років спокій був. Уже ж ніхто сюди не лазив. На тобі, детективи заїжджі!» Важко дихаючи, Люлька стояв поруч зі мною і смикав вусами. «Дякую», – тільки й вимовив я, обертаючись назад, туди, звідки виліз. Переляк потроху минав, і на зміну йому надходили зовсім інші думки. Місце, де й досі лапами догори лежав злощасний крижень, було зовсім поруч. Біля нього то там виднілись з води кінці водоростей, а ще далі, буквально три кроки за ним – стирчав напівзогнилий стовбур болотяної верби з кількома гілками. Таке буває лише на мілких старицях. Маєш деревина чіплятись за дно корінням. Доводилось не вірити очам. Та й потім. Хіба уперше я купався у болоті на качиному полюванні? Більш-менш регулярно це роблять усі мисливці, небайдужі до цього задоволення. Не був винятком і я. При цьому таке купання завжди сприймалося з прикрістю, розмір якої прямо залежав від пори року. І все. Дві хвилини тому я відчув зовсім інше. Хто зна, може там було по груди. Ну, трапилась ямка, підводне джерельце вимило. Але умить, коли ноги поїхали углиб, на мене наче дихнуло безодною. У цьому страху, виявляється, я панічно зробив 4-5 кроків до берега, адже стояв зараз поруч з Ільнічним. Патик був довгий, та кінець однаково не міг сягнути туди. Тому, ледь переставляючи ноги у наповнених водою гумових штанях, я із завмиранням серця двічі переступив туди, звідки щойно виліз, і почав грубим кінцем мацати дно перед собою. Ззаду одразу ж захлюпало, мене схопили за руку і потягли назад. «Чи дурні ви усі, чи що?» – сопів Люлька. «І той діяч, напевно, так само поліз. Тепер пів країни за одного ідіота життя немає». «Якщо так, де джип і все решта?» – цокаючи зубами, спитав я. «І де?» Я замовк на півслові. «Де що?» – не зрозумів Сергій. «Де що?» – перепитав Люлька. «Нічого». Зуб на зуб не потрапляв, коли я стягав із себе одяг, з якого лилася вода. Хлопці вже витягли з машини рюкзак і допомагали мені. Тільки Павло, якому довелося потримати в руках зеленоголового, жалем дивився на плесо, де так і залишився лежати інший. Адже мисливські інстинкти в тій чи іншій мірі властиві кожному. Варто лише розбудити. «Невже так і лишиться?» – не витримав Павло. «Не бійся, я на силу застібав останні гудзики. Не лишиться, давай!» Простягнута фляжка з коньяком була дуже доречною, і я приклався, але ненадовго. Запхавши усе мокре в багажник джипа, я смикнув за кермо. «Бігом! Чого поставали? Ну, поїхали! Швидше!» «Іване, прощаємось! Але чекаємо у Венцеля на сюрпу! Не забудьте!» Знизавши плечима і вимахуючи руками, висловлюючи цими жестами своє повне нерозуміння, Люлька сів у газик і рушив коліями геть. «Міняти штани!» За ним поповзла і наша дев'ятка. А я, різко завернувши кермо, поліз джипом просто до гори, крізь бур'яни. Трохи повагавшись, Роман спрямував Ниву шляхом, прокладеним мною. Місце, куди я придирався, було найвищою точкою над болотом Бермуд. А звук, котрий почувся одразу після моїх пострілів, і досі стояв у ухах. Просто одразу я не зрозумів його, не звернув уваги.
А зараз майже, напевно, знав, що відбуватиметься далі. І від цих припущень замирало серце. Бур'яни сягали даху машини, у місці, обраному мною. Поставивши на підніжки, ми витягли біноклі. Точка виявилась надзвичайно зручною для спостереження. Маленьке дзеркало Плеса, у якому я щойно купався, було наче на долоні, і попелясто-кремові груди крижня, який нерухомо лежав у воді, виразно стирчали догори. «А що шукаємо?» – не зрозумів Павло. «Ви що, дійсно чекаєте, що качка ваша зараз втопиться у Бермудах?» «Ні», – промовив я, дивлячись не на злощасного качура, а в очерети протилежного берега. «Гадаю, усе значно цікавіше». Серце моє здригнулось, коли жовтяві очеретяні верхівки захитались. «Зараз, от тепер дивіться уважно». На Плесі з'явилась чорна головка, яка відокремилась від прибережної стінки очерету і попливла по воді, тримаючи напрямок чітко на нашого крижня. Хап, і одразу розворот, тільки хвилька пішла. Голова зникла в очереті. «Що це?» – вражено промовив Павло. «Не що, а хто? Пес. Порода шотландський сетер, або іншими словами – гордон. От б... так, а...» У хлопців буквально відібрало мову. «Це що, виходить, чумаків пес? А ви впевнені? То давайте ловити. Еге, зловиш його!» Я скочив з підніжки, відчуваючи, в принципі, те саме, що й вони. Слід, яким ми йшли, дійсно ставав дедалі гарячішим. Пес, який щойно схопив качку, справді був шотландським сетером. Порода не дешева, елітна, яка до того ж зустрічається рідко. А його професійна робота, яку ми щойно спостерігали, доводила очевидне. Це, мабуть, був пес чумака, який, залишившись без господаря, робив те єдине, що й мав робити. Чекав його на місці, годуючись, чим Бог пошле. Адже у мисливського пса більші шанси вижити у природі. Може, він і загинув би, або прийшов до людського житла, якби це сталося взимку. Та нам і йому пощастило. Я сидів на підніжці, напружено думав. От тобі одеські піщані коси. От тобі зошит з краденими ідеями власних героїв. Відкриття наше могло означати одне. Чумак дійсно зник саме тут. Як не дивно, у Бермудах. Чумак був штивним мисливцем і просто не міг покинути пса. За жодних обставин. У цьому я був певен. Якби пес просто загубився, чумак чекав би його скільки треба. Шукав би тут, поблизу. Отже, щось сталося з ним самим. Сталося саме тут. Таке, що розлучило їх. Саме тому собака досі був на місці і чекав на повернення господаря. Тож припущення, що чумак зник за власним бажанням, втрачало ґрунт. Він зробив би це разом із собакою. Виходило, що зникнути йому допомогли. Якби пес умів говорити... Розділ 32. Я знав, що собаки не говорять, та водночас розумів, за певних обставин пес міг би розповісти нам багато, якщо, звісно, зуміти його запитати, і я спробував. У Олени, здавалося, зовсім відняло мову, коли я повідомив, що знайшов Джая. Його ж так звуть? Так, здається. А Андрій що? Не знаю, поквапився відповісти я. Заспокойтеся, по-перше, нічого поганого не сталося. Нічого такого, яке змушувало б думати, що, ну, ви розумієте, просто знайшов пса. А перед цим останнє місце перебування вашого чоловіка, звідки він телефонував. Людей, які його бачили. Мені це вдалося. Я хочу приїхати. Одразу запропонувала вона. Я тому й телефоную. Тепер ваш приїзд конче потрібен, якнайшвидше. Дякую, щиро промовила Олена. Я вірила, що у вас вийде. Поки що нічого значного, але я також вірю. Збирайтесь. Сьогодні по обіді за вами приїде машина. Мої колеги привезуть вас. Не гаючи часу, Павло з Романом виїхали у зворотному напрямку. Вони мали привезти документи, фотографії Джая,
З ними мала приїхати і його господиня. Звісно, я попередив її про необхідність суворо зберігати таємницю. Друге, я при цьому дипломатично вичікувала. На дорогу мала піти доба, і я вирішив не гаяти часу. Пам'ятаючи нещодавню пригоду у болоті, Сергій так і не відпустив мене самого, хоч я наполягав. Він залишився неподалік з машиною, а я попрямував у хащі. Десь тут, очевидно, зібрався зимувати і вірний Джай. Болото не було велике, але для одного мисливця його вистачало з лихвою. Я йшов тихо, намагаючись не хрустіти стеблами сухого бур'яну. Саме тут можна якнайкраще підкрастися до пса. Залишалося тільки сподіватися, що вчорашнє полювання не до кінця розлякало качок, і вони вночі повернулись на болото. Стояв густий туман, і тиша перших приморозків огортала мовчазні кущі верболозу. Усі плесо. Усе наче у молоці. Де ж ти зібрався зимувати? Пропадеш, замерзнеш у снігах. Крок за кроком, просуваючись до плеса, я намагався почути знайоме сюрчання кришнів, але стояла повна тиша. От вже і цямкнуло під чобітьми. У грудях щось стиснулось, а чи добре пам'яталось учорашнє купання, яке минуло без наслідків? Ні, я все-таки не вірив, що тут можна зникнути. Отак просто, лише тому, що це Бермуди. Та все ж. Ще два кроки. Чоботи почали грузнути. Зовсім поруч кущ верболозу. З нього стирчать гілки, за які можна схопитись, якщо... Але й там росли кущі. Просто переді мною. Звідки взялась прірва? Серце відчувалось добряче. Бух, пух, пух, бух. Кіно та й годі. А наступної секунди воно зупинилося. На якусь мить. Поряд шубовснуло й залопотіло крильми. І закрякало. Просто переді мною здійнялось двоє крижнів, які до цього сиділи на диво тихо. Усе відбулось на автоматі. Бах-бах! Чітко було видно, що один пішов донизу і одразу ляснув об воду. Є, полювання відбулося. Джай, сюди, апорт! Голод зірвався від хвилювання і засвистати, як показував сварич, я не зміг. Саме так кликав собаку чумак. З другого разу свист вдався, і я причаївся. Стало зовсім тихо. Джай, сюди, Джай! Якщо він був поблизу, то мав почути. Я довго стояв і прислухався, напевно, хвилин з 20, а потім цей звук, з яким пес заходить вечеряти, та ляпаючи лапами по болоті і ломлячи стебла рослин, почувся з іншого боку, з місця мого купання, бовть, і тихо. Цього разу сетер зреагував практично одразу після пострілів. А учора, напевно, сидів, здичавілий, довго вслухався до знайомих звуків полювання, а його серце здригалося від думок про можливе повернення господаря. Бовть. Я мовчав, боячись злякати Джая. А там усе затихло. Шукай, підштовхував я. Джай, апорт. Знову затямкало на тому березі. Невпевнено і несміливо Джай робив свою справу. Ту, яку встиг добряче призабути, але не зовсім, адже вона глибоко сиділа у його добірних генах. Напевно, залишившись тут навесні, він ловив мишей та жаб, аби приготуватись. Можливо, руйнував качені гнізда. Мисливський пес не міг отак у природі згинути з голоду. А тут раптово випало знайоме заняття, ну зовсім за фахом. Джай мляво бовтав на тім березі, шукаючи крижня. Не зовсім там, де той впав, але йому видніше. Під ранок міг відплисти і заховатись. А потім затихло. Що, пішов, не знайшовши здобич? Я затамував подих, слухаючись. І раптом шубовсь, винюхавши під ранка, який таки мусив спливти на поверхню, Джай став у стійку, а потім зробив кидок. Він працював класично. І одразу почулося його гущене сопіння носом. Адже паща тепер була зайнятою. Джай, сюди, дай, апорт. Серце моє скажено гупало. Я сподівався, що у пса можуть спрацювати рефлекси, і з крижним у зубах він попливе просто до мене, як робив це за свого господаря. Ну, чого не буває? Цього не сталося. Плюскіт почувся десь стороною, потім затріщав очерет. Напевно, Джай розумів, що це не чумак, а тому не варто жертвувати качкою, від якої залежить його виживання.
Я вилазив з болота, та маючи хвилювання. Телефон заходився дзвінками від Сергія. Нічого, усе це нічого. Нехай стичавілий сетер з'їсть і цю качку. Нехай стлумить ще з десяток. У мене всередині все майже співало. Незважаючи ні на що, я все-таки просувався до успіху, до перемоги. Увечері повернулись Роман з Павлом і привезли Олену. Розділ 33. Але й те, що вдалося зібрати, я сподівався, мало зіграти свою роль у тому, щоб Джай підійшов. Я привіз її до Вишгорода, найближчого від місця подій райцентру, і поселив у заздалегідь знятий номер у місцевому готелі. Умови, звісно, не дотягували до справжнього люксу, проте тут було тепло і чисто. «А ближче нічого не знайшлося?» – запитала Олена, роздивляючись апартаменти. А ближче ми спимо всі покотом на підлозі у місцевого дільничого інспектора. Погодьтесь, це ж не для вас. Звідси їхати від сили півгодини. Усе встигнемо. І ви отак спите майже тиждень? Майже тиждень, повторив я. Чому? Адже самі щойно казали. Півгодини їзди. Там робоче місце. Театр воєнно-польових дій. Назвіть, як хочете. Чого мотатись? Ви інша справа. До речі, і Чумак так міг. Більше того, знаходив у цьому відповідний кайф. А ви кажете... Вона лише розвела руками. Ну, тоді хоча б скористайтесь душем, поїжте нормально, відпочиньте. Дякую, але це зайве. Незграбна посмішка поквапилась вилізти на обличчя, а ноги переступити у напрямку дверей, поки не підняло голову моє підступне друге я. І ви зараз залишите мене тут саму, у незнайомому місці? Пізно. Воно вже прокинулось, а якщо бути відвертим, не спало вже давно, ще від моменту, коли я зрозумів, що чорний, здичавілий пес, який ховався на Бермудах, Джай. Я лише розвів руками. «Дуже прошу вас», – повторила Олена, – «я не набуваюсь на любовні пригоди. Повірте, мені зараз не до цього, і не хотіла б, щоб ви неправильно мене зрозуміли. Проте мені дуже самотньо і погано, а тут ще й незатишно». Я справді довіряю вам, тому наважуюсь просити про таке. Будь ласка. Гаразд, знизав я плечима. Тоді замовлю якусь вечерю. Дякую, відповіла вона. Дякую, що не пам'ятаєте злого. Сподіваюсь, у мене ще буде нагода відплатити вам по-справжньому добрим ставленням, таким, на яке ви дійсно заслуговуєте. Ми говорили довго, адже час був не пізній. Олена відверто зізналась, що не любить собак і не мала особливих почуттів до Джая, розглядаючи пса як одну з багатьох чоловікових забаганок. У величезній квартирі Чумаків Джай жив на веранді, розташованій за вікнами кабінету письменника. І його життєвий простір був обмежений двома цими приміщеннями. До кухні та інших кімнат йому було зась. З Оленою Джай міг зустрітись тільки випадково, по дорозі на прогулянку. А в усі подорожі Чумак брав улюбленця із собою. Навіть на столичні тусовки, адже дресура пса була бездоганною. А от під час закордонних поїздок господаря мусив виручати сварич, надаючи домівку клаповухому симпатязі іноді на кілька тижнів. Та все ж Олена була його господинею. Собаки це відчувають. Вона жила у тій самій квартирі і була свого роду містком, який зараз пов'язував пса, що залишився на самоті, з його минулим, з його господарем. І Джай міг підійти до неї, тим паче побачивши свій повідець, нехай навіть запасний, почувши дзеленчання його ланцюжка, уздрівши на Олені одяг свого господаря. Я на це сподівався. Іноді варто послухати жінку. Принаймні, я привів себе до порядку, з'явилося приємне відчуття свіжості, непогано відпочив. Диван у номері був величезний, кутовий, і ми влаштувались кожен на своєму боці,
головами у кут, скориставшись однією подушкою, так виявилось зручно. «Дякую, Анатолію», – промовила вона після побажання на добраніч. «Я справді цього не забуду». А я лежав, заплющивши очі, відчуваючи щокою волосся цієї без перебільшення гарної, а окрім цього дуже симпатичної суто для мене жінки, тримаючи її руку у своїй, намагався збагнути, чому у такій ситуації мені легко стримувати не лише власні дії, а й навіть думки. Чому при цьому не виникає всеперевершуючого бажання бути ще ближче? Напевно, тому, що мені її дійсно шкода, чисто по-людськи, і понад усе хочеться допомогти. Чи розуміння, що цинічно залицятись до жінки, яка шукає свого зниклого чоловіка, якого, можливо, вже немає серед живих, переживає за нього, хай навіть і не кохала його. А можливо, від цих думок друге я починало пручатись, не бажаючи їх сприймати. Можливо, тому, що десь у глибині душі, десь на задвірках свідомості, я ще не використав остаточно цю жінку з розряду ворогів і не міг заручитись, що зараз вона не маніпулює мною все для якихось своїх інтересів. Хіба ж я міг бути певним, що це не так? Хіба могли існувати якісь докази, щоб у графі відсотків поставити цифру 100? Отож би воно. Я ще міцніше заплющив очі і обережно забрав руку. Мені слід було думати про завтрашнє полювання. Розділ 34. Як я молив долю і мисливську вдачу подарувати мені сьогодні хоча б щось, хоча б одну маленьку качечку. Нехай би після цього був невдалим увесь сезон наступного року, а зараз одну, лише одну. Завдяки їй Джай обов'язково вийшов би зі схованки. Сергій з Оленою причаїлись у бур'янах на протилежному пагорбі з іншого берега. Саме тим берегом мав підійти здичавілий пес, уникаючи зустрічі зі мною. Безперечно, його бентежила моя присутність, але, можливо, у житті його сталося щось таке, що тепер змушувало обходити людей десятою дорогою. Щось таке, після чого зник його господар. Я тихо просував знайомою стежкою, протореною ще учора. Стояла тиша. Туман потроху розсіювався, тож проглядались очерети і навіть частина плеса посередині. Качок не було. Осінні крижні обережні і два полювання поспіль на таких маленьких угіддях відлякали їх. На цілому березі не злетіло нічого, і залишалось тільки чекати появи нових табунців, якщо взагалі це станеться. Адже на носі зима. Шукати ж його просто так. Чагарники навколо болота займали значну площу. Невдовзі їх однаково треба буде прочесати у надії знайти якісь сліди чумака, але до цього я обов'язково хотів зустрітися з Джаєм. Я просувався берегом по коліно у воді, не наважуючись переходити цю межу. Болото наче вимерло, тихо стояли очерети і ні вітринки. Час від часу я зупинявся, прислухаючись, і вуха двічі здовили шародіння очерету на тому березі. Зробивши ще кілька швидких кроків, я закляк. Бовть. Це був Джай. Тихо та обережно він рухався протилежним берегом. Розумний пес з багатими навичками швидко зрозумів. Зважаючи на ширину болота у цьому місці, до нього було якихось 25-30 кроків, а угіддя виявились порожніми якраз сьогодні. І тоді я зважився на цей трюк. Зібравши у жменю добрий шмат зів'ялої осоки разом з корінням і ґрунтом, замотав його навколо стебла. Вийшов такий собі важкий валик за більшість скачку. Через туман Джай гарантовано не міг мене бачити зі своєї схованки. Тримаючи цей муляж у правій руці, лівою впер рушницю прикладом у коліно і натиснув на спуск. Бах! А далі швидкий замах і створений власноруч крижень полетів на центр невеличкого плеса.
Ляпнуло добряче, і тепер виїжджаємо бачити, як щось впало на воду і пішли колом. Цей фокус часто використовують мисливці, аби скерувати собаку на пошуки у потрібне місце, якщо прості умовляння не діють, а запах дичини нюху не досягає. Ну? Ураз на тім березі шубовснуло, і Джай поплив. Завмираючи, я дивився, як швидко просувається між осокою та верболозом його чорна висловуха голова. Зараз. Шум, з яким Сергій з Оленою спускалися з пагорба, почув навіть я у своїй засідці. Зараз почує Джай. Тоді пропало. Втече у джунглі і все. А я хотів, щоб він побачив Олену зблизька, відчув запах, почув дзеленчання карабінчиків повідця. Тільки так здичавілий пес міг потрапити у її руки. Тільки б Сергій не зіпсував усе. На щастя, зголоднілий Джай настільки був захоплений пошуками неіснуючого крижня, що усе решта було неважливим. Плаваючи тим даляснуло об воду, і він намагався вловити знайомий, хвилюючий запах теплого пір'я. А його не було. У повному нерозумінні пес крутився на місці, аж доки не змучився і не змерз. І не раз долітало до моїх вух його тихе розпачливе скавучання. А потім виснажений зрештою поплив геть, причому не у свою схованку, а попрямі до протилежного берега, найкоротшим шляхом. Туди, де причаїлись Сергій з Оленою. Серце моє завмерло. «Джай, Джайчику, ходи до мене, Джай, сюди!» Стало тихо. А потім пролунав свист Сергія, вискочивши на берег, я кинувся в обхід. Вони йшли мені назустріч, двоє. Джая поруч не було. У мені все впало. «Що?» «Не підійшов», – розвів руками Сергій. «Я бачила», – розпачливо говорила Олена. «Він вагався. Кілька секунд стояв і дивився на мене. І нюхав, але...» «Я просила, усе робила, як ви казали. А потім щойно зробила крок назустріч, і він пішов». Це була помилка. Не треба було робити і цього кроку. А може, здичавілий пес почув ще й Сергія, тому чкурнув подалі від можливих неприємностей. Мені залишалось тільки скрушно похитати головою. «Я й не була для нього чимось близьким, так, як і він для мене», – зітхнула Олена. «Навіть не пам'ятаю, чи колись гладила його. Може, як ще малий був? Не годувала точно, та й, здається, не кликала. Навіть якщо Андрій кудись їхав, завжди брав його із собою». Джай був розумним псом і не створював незручностей. Боже, який він страшний! Схуд, наче тріска, у реп'яхах весь, наче панцир на ньому, там, де зубами не досягає, щоб повиривати. Олена не була сентиментальною жінкою, але навіть її голос тепер здригнувся. Вочевидь, зараз вона шкодувала про те, що свого часу ігнорувала Джая. У її гарних сірих очах блистіли сльози. Одна перелилась через край повіки і потекла по щоці. Не маючи під руками нічого належного, я просто витер її, і одразу з'явилась нова. «Ніколи не доводилось відчувати, як чоловік витирає тобі сльози», – похитала головою Олена. «Дивне відчуття». «Чому?» «А я ніколи не плакала», – посміхнулась вона, довершуючи мою невдалу пацканину своїми рукавичками. Якось не доводилось. Не було причин. Хоча радіти особливо також. Життя наче під якусь кальку, за директивами, планами. Усе чітко, усе розплановано, є колія, потрібно котитись. Які сльози. От останні півроку все змішалось. І я у цьому плані все надолужила. «Не плачте», – попросив я. «Тримайтеся і не розкисайте. Це головне. Дасть Бог, ми його знайдемо, і усе стане на свої місця. Усе буде, як раніше». «Ви дійсно вважаєте, що таке можливо? Ці очі ще не висохли повністю, але зараз широко розплющились від здивування». «Не відкидаю такого варіанта», – обережно поправив я. «Було б добре», – швидко промовила вона. «Я усією душею бажаю, щоб Андрій знайшовся живим, хоча й не вірю у це. Та й ви також не вірите, але нехай». «Проте повернення до старого не хочу. Кажу вам правду. Що ви плануєте далі?» Її очі вже висохли і дивились на мене, шукаючи підтримки, жадаючи надії. «Ті, які мали б маніпулювати мною, так не змогли б».
«Далі мені потрібен Джай», – сказав я. «На повідці. Тільки після цього почнемо прочісувати місцевість. Якщо зараз його відлякати, про це можна забути». «Давайте спробуємо ще раз», – попросила Олена. «І він підійде». «Не знаю», – похитав головою я. «У мене інший план. А вам би радив повернутися. Залиште мені все, що привезли, і їдьте додому». Та вона не бажала про це навіть чути. «Я залишаюсь у готелі, буду чекати. А ви тримайте мене у курсі і, сподіваюсь, за виконанням обов'язків ви не забудете про моє існування». Чесно кажучи, ніколи цього собі не дозволив би. Відчуття недосказаного з'явилось несподівано. Ні звідки. Воно переслідувало дорогою аж до Вишгорода. Воно буквально не виходило з голови, коли стояв у двері готельного номера, прощаючись, відчуваючи легке потискання її теплої руки. Що це було? Ну, звісно ж, неосвічення. Тоді що? І я тупцював на місці, не в змозі за проблемами із собакою збагнути, що ніхто не спростував версії, згідно з якою чумака могли прибрати серйозні люди, які й тепер зацікавлені у тому, щоб таємниця його зникнення ніколи не вилізла на світ Божий. Розділ 35. На Бермудах минули найближчі 2 тижні. Сергій вставав зранку, заводив машину і починав об'їзд довколишніх угідь, які були популярні серед мисливців. Качений сезон наближався до завершення. Відкрився пушних та накопитних, тому все менше мисливців виїжджало на озера, де душа моя десь у глибині протестувала через розуміння, що я таким чином псую елітного пса, ставлячи хрест на його подальшій мисливській кар'єрі. Напевно, він тепер ніколи не позбудеться дурної звички роздирати дичину. Але хіба ж був час цим перейматись? Щоразу крижень падав ближче і ближче до мене. Я вже бачив залиплий реп'яхами хвіст, що емоційно мотирявся з боку в бік. Бачив мене і Джай. Час від часу він підносив голову і дивився на мене, а потім продовжував шукати здобич, тепер вже в бур'янах на сухому. А я не мовчав. Говорив до нього спокійним та лагідним голосом, називаючи на ім'я. І знав, що за кілька днів обов'язково триматиму його у руках, якщо не станеться чогось непередбаченого. Того дня я просто не мав, що йому кинути, а наше болото качки давно вже оминали. Джей прийшов зразу, звикнувши до цієї години. По звуках у заростях я відчував його присутність. Стреливши угору, я кинув неподалік від себе дровняку. Почувши, як зашелестіло і гупнуло, пес кинувся на пошуки. Як близько він був тепер. «Джай, тут, розумнику, шукай!» Зробивши кілька кроків до нього, я витяг з пакета котлету. Який же культурний пес не знає, що це таке? Щоправда, котлета була магазинна, і відсотків на 80 складалась сої та ароматизаторів. Його ніздрі ловили знайомий запах, але острах ще був великий. І Джей не підходив. Я простяг руку з їжею і присів. Джей робив маленькі обережні кроки, наближаючись до мене. Зараз я вже міг би дотягтись до нього рукою. Джей, ну... Намагаючись не робити різких рухів, розламав котлету і дав йому половину. Він взяв її обережно, витягаючи шию, наскільки це було можливо. Другий шматок пішов сміливіше. Я відсунувся, і пес змушений був переступити ще раз. Тепер же він стояв зовсім поруч. Я торкнувся його зваляної шерсті, у що міг перетворитись розкішний шотландський сетер. Джей відскакував, ховаючи хвоста під живіт, але підходив знову і давав себе гладити, навіть чухати під вухами. Він звик до мене. На аранжовенцеля ми повернулись удвох. Дорогою час від часу Джай сідав, відмовлявся іти, і тоді я гладив його, давав шматочок із запасів, говорив до нього лагідно.
Пес підводився і рушав за мною. І вже там, побачивши цивілізацію, своїх дворових родичів і загальну радість та здивування, Джай притисся до моїх ніг. І він зрозумів, що знайде біля них захист і спокій. І не диво, що перше, чого схотілось мені у цій ситуації, зателефонувати Олені. Одразу ж. Хоч як крути, це був мій черговий великий, навіть величезний успіх у справі. Нелогічний висновок, невдала версія, а той, який міг побачити кожен. Я тримав у руках чумакового пса. І хлопці одразу взялись до прочісування місцевості. Я не зателефонував. Посадив Джая на заднє сидіння і поїхав до Вишгорода. Нехай це стане сюрпризом. Розділ 36. Чергова готелю дещо здивовано здійняла на мене очі. А Олени Володимирівни немає. Як це немає? – остовпів я. Немає. Тепер уже вона у повному нерозумінні похитала головою. Учора не повернулася. Напарниця моя, та, що чергувала ніч, казала, що ви її кудись забрали під вечір. Так її більше не було. А ви упевнені, шановна? І вже вимовляючи ці слова, відчув, як бракне повітря і щось холодне починає розливатись по животі. Вишпортавши телефон, я набрав номер. Паскудне відчуття не зникло. Ну от, абонент знаходиться поза зоною. Тепер зумлоїло по-справжньому. «Відчиняйте двері», – скомандував я. «Хочу подивитись. Відчиняйте. Я привіз її сюди». «Куди сюди?» – незрозуміла чергова, беручи запасний ключ. «Під самий готель. І бачив, як вона увійшла. Відчиняйте». Невдоволена моїми спонуками, чергова відчинила двері. По номеру я буквально пробіг, гупаючи дверима санвозної комірчини. Олени ніде не було. А жінка, широко розплющивши очі, лупала повіками, спостерігаючи, як я зазираю під диван і до шафи. Це був крик відчаю. Сталося те, що я, в принципі, міг би передбачити і навіть запобігти. Якби бути хоч трохи обережнішим і розважливішим, якщо вміти побачити ще щось, окрім власних успіхів. Якби усвідомити вчасно, що те, чим починаєш дорожити, потрібно ще й берегти. Я надто близько підійшов до розгадки таємниці зникнення чумака, і тепер... Шановний, не потрібно звалювати особисті проблеми на інших, по-своєму зрозуміла тираду чергова. Шановна, у тон їй відповів я, ви неправильно мислите, жодних особистих проблем у мене немає. Проте з'явились проблеми службового характеру, і зараз вони будуть у вас також. Витягши посвідчення директора детективної агенції, я тицьно її підніс, продовжуючи. Ця жінка – важливий свідок у кримінальній справі. Учора я підвіз її під двері готелю, і вона увійшла. А після цього, ви самі бачите, зникла. Якщо я не знайду її за годину, тут буде не те, що весь районний, весь обласний відділ міліції і не лише вашої. Тут почнеться такий алярм, після якого у цьому закутку ще півроку ніхто не зупиниться. Усі боятимуться. Пробачте. Я опанував себе і сівся на першому ліпшому кріслі. Чергова побігла викликати нічну напарницю. Хлопці покинули блукання у заростях Бермуд і виїхали до мене. А мені залишалось тільки нахилити голову і стиснути її долонями. Дай Боже, щоб це виявилось якимось непорозумінням. Але у це не вірилось. Упродовж півгодини нам не вдалося прояснити ситуацію. Олена зникла. Квартирний телефон мовчав. Мобільний і далі поза зоною. У салоні квітів ніхто ні сном, ні духом. Нічна чергова не розповіла нічого нового. Олена увечері не з'явилась, отже пропала, слідом за чоловіком, майже у тому ж місці. Увечері ми з нею посиділи в ресторані, для різноманіття не на першому поверсі готелю, а в іншому районі містечка. Я сам бачив, як вона увійшла у готель. І все, на другий поверх не піднялась, інакше її бачила нічна покоївка. Отже, більше, крім ресторану на першому поверсі, Олена не мала куди подітись. Готельний корпус був невеликий, і на цьому відрізку шляху інших дверей просто не було. Я поїхав тоді одразу. Побачив, як блимнули за її спиною масивні скляні двері і розвернув машину. Тож вона зайшла до ресторану. Навіщо? Ми щойно 2 години просиділи в іншому. Поїли, випили, попівкали хавана, поговорили. Не посварились.
І це докорінно змінило її плани. Ми зібрались у ресторанному залі, де у такій ранковій порі ще не було відвідувачів. Власник закладу, невисокий лисуватий чоловік на ім'я Борис, довго розглядав моє посвідчення. «Зрозумійте і допоможіть», – звертався я до усіх одночасно. «Цю жінку шукатимуть так, що вам і не снилось. Звісно, і у мене будуть неабиякі проблеми, тож давайте спробуємо». Мої слова чув і заспаний парубок, який щойно увійшов, бармен учорашньої зміни. Глянувши на фото Олени, пригадав одразу. Була недовго, правда, десь так кілька хвилин, по 9 вечора. Вон там, здається, сиділа. Рука його упевнено вказала на столик у кутку. Сама? Ні, з жінкою якоюсь, молодшою від неї. Так, сіли, я одразу підійшов. Вони нічого не хотіли. Але взяли по каві. Проте навіть не пили, не торкались. Цукор лишився, ложечки чисті. Я ж прибирав. Просто зайшли посидіти. Скільки вони сиділи? Ну, не знаю. Молодик під пильним поглядом свого патрона намагався пригадати якнайш точніш. Може, з хвилин 10, хіба ж і засікав, недовго. А яка та друга, описати можете? А яка? Молодша, здається, чорнява. Ну, принаймні, ваша блондинка явна, а та інша начебто відрізнялась. Недовго думаючи, я вивів на екран зображення Ірини Коваленко і показав барменові. Не вона часом? І оцю ще гляньте. Друга була продавчиня салону квітів. Показати ще когось я не міг. Якого біса мукаєш, не стримав власник. Кажи, схоже, ні? Як вам сказати, Бориса Васильовичу, знизав плечима парубок. Коли отака сіренька сидить поруч з отою, що шукаєте, вона якось просто не сприймається. Вся увага до тієї, яскравої. А співрозмовниця якось губиться просто. Не можу сказати, правда. Дійсно, не запам'ятав. Він був правий. Поруч з Оленою можна і не звернути уваги. І все-таки це була жінка. Поговоривши, вони пішли. Не на другий поверх, де сиділа покоївка. На вулицю, де мене вже не було. Говорення навколо ще тривало, а я вже поринув у версії. Отже, щось сталося таке, що Олена мала змінити плани. Різко змінити, не сказавши мені ані слова. А якщо це було вимогою, умовою тієї невідомої, тоді дійсно... Припустимо, вона повідомила, що знає щось про чумака. Але нікому-нікому. Купилася б на це Олена? Виходило, що так. Я довго безуспішно напружував пам'ять, намагаючись згадати марки машин, припаркованих поруч з готелем, коли ми над'їхали. Марно. Якісь стояли. І враховуючи це, не було жодного смислу тиснути на офіціанта. Я й сам не міг згадати чогось цінного. Задрипаний профі. Хоча, якщо хтось мав на меті викрасти Олену, навряд чи залишив би машину просто перед дверима. Потрібно бути цілковитими дурнями. Я вийшов на повітря і трусунув головою. Хлопці записували координати ще 4 вечірніх відвідувачів ресторану, яких бармен знав особисто. От і приїхали. «Дай закурити». «Ви ж не курите», – нагадав Роман, даючи цигарку. Закашлявшись після першої затяжки, роздратовано кинув її під ноги. Оце так поворот подій. Стільки зусиль. І от коли склалось враження, що на якийсь крок вдалось наблизитись до чумака, зникла Олена. Ще як зникла. Я і лише я був у цьому винен. Мені не залишалось нічого, як телефонувати Прокопчуку. Що зараз почнеться? Спробуйте ще раз, запропонував Сергій. А раптом... Телефон Олени вимкнутий. Якби він просто не відповідав, була б можливість через систему сотового зв'язку хоча б встановити місце його перебування. А так, очевидно, викрадачі подбали і про це. Що ще може бути таке, що якоюсь мірою визначає присутність особи? Ну, колись були пейджери, але вона ж немає. Ніхто вже немає, згодився Сергій. Картки всілякі електронні, підказав Павло. Але ж це потрібно, щоб вона скористалась. Банківська картка, згадав я, а раптом... А важко уявити собі ситуацію, щоб одразу після зникнення Олени спрацювала її банківська картка, адже там не могло бути суми, за яку варто викрадати людину. І все-таки...
Швидше, аби лише не бездіяти, ще не наважуючись щинити справжній глу, я набрав Андрійовича. «О, Боже, а якщо потім вже буде пізно?» «Ну, пропав, не дзвониш зовсім», – почав за звичкою старий. «Андрійовичу, прошу», – ледве стримуючись, перервав я. «Дуже важливо. У вас більше важелів». «Ну-ну, кажи», – пожвавився той. «Розумію, є успіхи». «Успіхи просто атас», – видохнув я. «Під зав'язку. Потрібно терміново знати, чи не фігурувала кредитка Олени Чумак від 9-ї вечора учорашнього дня до теперішнього часу. Дуже треба. Це ж Прокопчуку раз плюнути. А сам чого?» «А мені ще доведеться», – пошкодував я. «Давайте ви. Вас швидше послухає». Півгодини тяглися, наче півдня. Думки мої зациклились на цьому єдиному моменті, який навряд чи міг спрацювати, і не пускали до голови нічого іншого. «Це кінець. Безвихідь. Сам я не зроблю нічого. Час запускати машину». На душі ставало важче і важче. Телефон озвався номером самого Прокопчука. «Ну от, наче знак прискорити події». «Ну, що там?» – замість привітання запитав слідчий. «Як успіхи?» «Ніяк. Пробачте, що через Андрійовича. Самого незручно було». «А чого ж незручно?» – не зрозумів той. «Домовилися ж про співпрацю. Вже й на брудершафт випили. Я так розумію. Ти Чумака майже знайшов і відсторонюєшся, щоб гонораром не ділитися». «Мені було справді не до жартів». «Гаразд», – припиняв злостішатись майор. «Вона зняла гроші годину тому у Вінницькому відділі Трансінвестбанку. Це ти хотів знати?» «Що?» – тільки видихнув я. «Скільки?» «Грошей?» – не зрозумів Прокопчук. «Усі, що були на карті. 30 000 з хвостиком. Гривень?» «Звісно». Отже, Олена півгодини тому була жива, вільно розпоряджалась собою, а також замислила щось термінове, що потребувало грошей і чого не мав знати я, он воно як, хоча... «А звідки відомо, що саме вона?» – запитав я. «Чому не хтось інший з украденої у неї картки?» «А тому, що, шановний, і кращим вітчизняним детективам це належало б знати, біля віконця банкоматів ведеться відеозйомка. І ми при потребі потім бачимо фейси усіх, хто користується послугами. Якщо, звісно, вони навмисне не затуляють обличчя. Вона не затуляла». «Ви бачили на власні очі?» «А як же? Фрагмент он переді мною. Щойно отримав по електронці від вінницьких колег». Взяла картку. Камера автоматично вимикається. Все. «Дякую, пробачте за клопіт». Сівши в машину, я погладив Джая. Великі собачі очі з-під зваляних пасом сумно і водночас з залишками недовіри дивились на мене. «Ти правий, друже. Не можна довіряти до кінця. Ніколи». Що ж, у Олени помінялись плани. Швидко і несподівано. Настільки кардинально і не в унісон з моїм, що виникла потреба вимкнути телефон. Втім, що я міг мати до цього? Вона ж була жива та вільна. Ні, міг, звичайно, але нам час повертатись на Бермуди. Там стояла робота. Там намітились зрушення, і найбільше у ці хвилини мені хотілося знайти клятого Чумака. Ото вже дійсно живого чи мертвого, не мало значення. Адже для цього мене найняли, саме для цього – а не з метою вивезти на чисту воду його дружину. І я бажав знайти його на зло усім, і насамперед жінці, котра дозволяє собі з мене насміхатися. Двигун завівся, а потім замовк. Телефон знову опинився біля мого вуха. «Чого тобі ще, колего? Що ми забули?» Тепер уже голос слідчого не приховував глузливих інтонацій. «Увімкни ще раз запис, будь ласка». «Вмикаю, але це востаннє», – зітхнув Прокопчук. «Роботи багато. По обіді прийшлю його на твою скриньку, як адресу повідомиш». «Ось, бере, все, взяла». На мить повернулась боком. Відкрився задній план. «Там якийсь мужик у черзі за нею. Більше нічого». Вона вийняла картку, вимкнулась. «А може, з нею?»
Може, вони разом? Не в окулярах часом? Ні, зате вусатий. Незворушно продовжував Прокопчук, не переймаючись моїм настроєм. Точно не з нею. Ось зараз нове увімкнення камери. Це вже він свою картку вставив. І бере. Усього 200 гривень. А Олени Володимирівни вже немає. Боком повернувся. Задній план відкрив. Гарна камера. Машина від'їхала. Навіть тріснутий бампер видно. Який бампер, не зрозумів я. Гарно видно, я кажу, пояснив Прокопчук. Ліва машина якась, Опель. З побитим бампером? Так, насторожився слідчий. Червоний? Я питаю, червоний? Червоний. Ось коли нарешті спрацювала і моя камера. Ось аж коли. І у пам'яті зринула червона машина, Опель, котрий доволі незручно примостився за рогом на вузькій вуличці, коли ми поверталися з ресторану. Я обережно викрутив тоді кермо, намагаючись не зачепити його громістким агрегатом Густавсона. «Це ж треба так стати», – зауважила Олена, спостерігаючи за моїми маневрами. «Дивіться, йому вже потовкли бампер, але, видно, не навчило. Вочевидь, несвідомий сховався у такому місці, звідки добре видно під'їзд до готелю, і не чекав, що ми з'явимося саме з цієї вулиці. І тепер усе збігалося. Наступний клієнт банкомату, той з вусами, що стояв у черзі за Оленою, брав гроші буквально через 1,5-2 хвилини після неї. Тоді увімкнулась відеокамера, яка зафіксувала від'їзд червоного Опеля, припаркованого поруч з банкоматом, машини, в яку, ймовірно, сіла Олена. «Номер», – тамуючи подих, запитав я. «Є номер?» «Номер є у кожного авто», – прокоментував Прокопчук. «От чи тільки видно його? Бажано було б». Цієї миті я готовий був молитись на невідому камеру і всю службу безпеки банку «Трансінвест». «Ну, так, записуй», – зосереджено зіщулив слідчий. «Во! Чия машина?» – ледве дослухавши, запитав я. «Кому належить?» «Може, запишеш мене до штату співробітників?» Як ні в чому не бувало, запитав Прокопчук. «Гаразд», – згодився я. «Як на пенсію вийдеш?» «От тоді й номер встановлюватиму. А тим часом звернись у ТАІ. Є такий підрозділ у системі МВС. Тебе швидше послухають». «Нормальний аргумент, безвідмовний. Я бачу», – позаздрив Прокопчук. «Діє на усі 100». «Будь ласка», – ледве стримуючись попросив я. «Прошу, дуже потрібно, я віддячу». «Гаразд, так і скажу їм». Далі час зупинився взагалі. Хлопці застигли позаду у своїх машинах і не наважувались стурбувати. Джайс крутився клубком на сидінні та заплющив очі. «Слухаю». Отже, результати такі. Судячи з глибоко думної паузи, слідчого розповідати було що. Машина належить Балубану Петру Володимировичу, жителю Херсонської області. Пиши адресу. Я нічого не міг второпати. Село Віщуни Херсонської області знаходилось якраз на Чумавковому маршруті під час останньої подорожі. Цей відрізок карти я давно вже знав на пам'ять. Щоправда, Чумак не зупинявся у ньому. Просто минув, переїжджаючи на В'юнище з попередньої бази. І от, у цих самих Віщунах було зареєстроване авто, яким зараз, можливо, подорожувала Олена. Розділ 37. Я знав, що це неправильно, що так не можна діяти, коли вже у сутінках ми з Сергієм на двох машинах під'їжджали до села. Роман з Павлом та Нива про всяк випадок залишились у Вишгороді. «Ми шукаємо Балобана Петра Володимировича», – запитав я у першій же хаті. «О, помер уже півроку тому, царство йому небесне», – махнула рукою жінка. «А ви хто будете?» «Комітет підтримки ветеранів праці», – не зморгнувши, збрехав я. «А хто ж на його машині їздить?» А донька і їздить, сьогодні тільки бачила. Селом їхали з цим. У неї вже новий кавалер, бойфренд, о! Відколи помер Петро, вже другий, от живе молодь. «Почекайте, почекайте», – зупинив її я. «Вони сьогодні повернулись до села?» «Так, по обіді, вдома, напевно, або в баби старої. Хоча там вона рідко буває. Балабаниха стара на околиці села живе, на хуторі. Вже зовсім як до річки спускатись». «Баба її рідна, ну ви розумієте. Сама живе, ще в силі собі їсти зварити, от рідних стін і тримається».
«А машина червона?» – запитав я. «Машина? Так, недавно Вірка в аварію потрапила. Шоферка слинява. Їздити ж не вміє, а дурощів хоче греблювати. Самі знаєте, яка тепер молодь. Кажуть, мало не перекинулась десь на дорозі. Побила авто, але не сильно». Ми з Сергієм переглянулись. «А удвох вони повертались? Чи, може, ще хто з ними був? А чи я бачила?» – здивувалась тітка. «Хто ж його знає, скільки їх там усередині сидить?» «Та воно мені треба приглядатись. А у мене також ветеран дома. Мо, зайдете?» Розпитавши ще раз дорогу, ми завернули.